Це не подствольник, це сороковка. Та міліція. О, крат. О, бач. З лівої сторони б'ють. Туди. Постріл. Красавчик, ще туди, давай 40-м, давай. 40. Плюс, дякую. Ну там, він зліва? Ні, права, права сторона, ми ліво з... Ще один. Лови аптечку. Как твой позывной, скажи? Центр, центр. Жавнь, твой центр. Руки в сторону. Забирай, скорься з ним. Отходь, отходь. Отходь. Ями, ями. В ями, крию. Назад, крий. Скорпія, крию, давай! Пиши, не пиши, не пиши. Хочешь спастись, давай. Да, да. Хуже уже не будет. Давай, давай. Ты, ты попал в доблестный батальон Карпатська Січ.